Напередодні чергового засідання контактної групи з оборони України, так званого формату «Рамштайн», американські експерти закликали владу США і партнерів надіслати до України усю можливу зброю. На конференції Атлантичної ради колишній командувач Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі Філіп Брідлав наголосив, Україна готова провести успішний контрнаступ, якщо Захід готовий це підтримати. Він вважає, що Захід сам себе стримує, коли не допомагає Україні всім, чим може. Заклики посилити допомогу Києву лунають і в американському конгресі, який повернувся до роботи цього тижня. Що можуть зробити законодавці, аби підтримати Україну на цьому етапі? І як реагують вони на рішення Білого Дому не визнавати Росію державою-спонсором тероризму? Про це поговоримо із моєю колегою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру із Сенату. Катю, вітаю. Вітаю тебе, Юлю. Напередодні Білий Дім і Державний департамент заявили, що адміністрація Байдена не вважає визначення Росії державою-спонсором тероризму найбільш ефективним способом притягнути Росію до відповідальності за її війну в Україні. І що це рішення остаточне. Як відреагували на це американські законодавці, багато з яких закликали президента зробити таке визначення? І в Сенаті, зокрема, схвалили відповідну резолюцію. І чи можуть вони зі свого боку натиснути на адміністрацію, аби та змінила рішення? Як ти правильно зазначила, наприкінці липня Конгрес активно виступав за визнання Росії державою, яка спонсорує тероризм. Автори резолюції, яка безпосередньо закликала Держдеп зробити таке визначення, це республіканець Лінсі Грем та демократ Річард Блюменталь у коментарі «Голосу Америки» раніше заявляли, що таке визначення є одним із найважливіших пріоритетів, які Вашингтон має завершити до кінця цього року. А відповідну резолюцію Сенат підтримав одностайно, і, тобто, 100% підтримкою як республіканців, так і демократів. Сьогодні ж, відповідаючи на мій запит, один із співавторів цієї резолюції, демократ Річард Блюменталь, відповідаючи на моє запитання, як він ставиться до рішення Білого Дому поки що не визнавати Росію державою-спонсоркою тероризму, відповів мені наступне. Пропоную зацитувати його відповідь. При всій моїй повазі я не погоджуюсь з президентом Байденом. Жорстокі варварські звірства Росії заслужили, щоб цю країну вигнанці визнали державою-спонсоркою тероризму. Принаймні, такий коментар дав один із співавторів резолюції, яка вже була проголосована в Сенаті. Щодо подальших дій Конгресу, я поспілкувалась із експертом, старшим науковим співробітником Інституту досліджень зовнішньої політики Стівеном Бланком. Останній, зокрема, зауважив, що і підкреслив, що будь-яка резолюція або навіть законопроект не матимуть сили без підписа президента або без погодження Держдепартаменту. Водночас, за словами Бланка, Конгрес найімовірніше продовжить тиск на Білий Дім. І з певним часом це може призвести до деяких результатів. Пропоную заслухати коментар Стівена Бланка просто зараз. Конгрес може прийняти резолюцію, яка уповноважить президента оголосити Росію державою, яка спонсорує тероризм. Але вони не можуть змусити президента зробити це, навіть попри велику підтримку України в Конгресі. Я не думаю, що зараз це питання якось просуватиметься. Водночас ми побачили, що з 24 лютого на адміністрацію Байдена постійно чинили тиск щодо посилення підтримки України, надання більшої кількості зброї, більше допомоги. І я не здивуюся, якщо тиск визнати Росію державою-спонсором тероризму продовжиться. І в майбутньому адміністрація може прийняти таке визначення. У Конгресі є люди, які продовжуватимуть цей тиск. Катю, Конгрес, власне, повернувся до роботи після кількох тижнів перерви. Чи відомо щось про те, як законодавці планують продовжити зусилля із допомогою Україні? І чи готові схвалити, зокрема, додаткове фінансування для України, запит на який надіслав Білий Дім? Нагадаю нашим глядачам, що 2 вересня Білий Дім закликав Конгрес виділити Україні додаткових 11,7 мільярдів доларів на безпекову та економічну допомогу. Так як кошти з попередніх пакетів вже завершуються, принаймні так йдеться в цій заяві. Нового пакету допомоги має вистачити до грудня, про це йдеться в заклиці і заяві Білого Дому. Конгрес, власне, відповідно до їхнього розкладу, найімовірніше почне розглядати це питання на початку наступного місяця, тобто на початку жовтня. Сенат, власне, тут варто зауважити, що Сенат повернувся до своєї роботи на цьому тижні, а Палата представників почне свою роботу вже на наступному тижні. Водночас, як республіканці, так і демократи в заявах публічних або в коментарях для «Голосу Америки» зауважують, що готові продовжувати підтримку для України. Зокрема, вони підкреслюють, що Україна бореться за демократію, а це означає, що це війна на підтримку усього вільного світу. Пропоную
заслухати деякі коментарі, озвучені на цьому тижні. Я думаю, що всі країни зацікавлені у самовизначенні. І ті, хто хоче самостійно визначати свою долю, як і український народ, який має на це право, повинні грати свою роль у підтримці України у цьому конфлікті. І я, звичайно, робитиму усе можливе, щоб Україна і надалі мала підтримку Сполучених Штатів. Так, я буду продовжувати підтримувати Україну. Я думаю, що це боротьба за демократію. І це наша боротьба також, так само, як і боротьба усього вільного світу. 42 волелюбні держави уже долучилися до військової підтримки. І ще десятки держав допомагають іншими способами. Але всі країни світу уважно спостерігають за тим, що відбувається в Україні. І це не лише наші союзники, але й наші противники. Ми показали світу, що Америка та союзники не відступили через 6 тижнів, навіть через 6 місяців. Ми є непохитними, і ми повинні взяти на себе зобов'язання продовжувати допомагати Україні захищатися, допоки Владимир Путін не зрозуміє, що кордони Росії закінчуються там, де починається свобода. Слава Україні! Благослови Господь мужніх українських воїнів. Героям слава! Але тут варто зауважити, що попри підтримку як демократів, так і республіканців, робота Конгресу у нинішньому складі добігає кінця. І вже після виборів у листопаді, проміжних виборів, склад і розстановка сил як в Палаті представників, так і в Сенаті можуть змінитися. Щоправда, працюватиме нинішній Конгрес іще до січня, але тим не менш варто вже зараз очікувати, що розстановка сил і розстановка переваг може змінитись вже геть незабаром. І як найчастіше трапляється на проміжних виборах найчастіше перемагає партія опонент президентській партії. Тому багато експертів прогнозують більшість у новому Конгресі для республіканців. Так, будемо стежити за розвитком і цих подій. Звісно, склад Сенату і Конгресу може змінитися, але, як кажуть і самі законодавці, і українські дипломати, що підтримка Сполученими Штатами України буде незмінною. Дякую тобі дуже, Катю. На зв'язку із Сенату була моя колега Катерина Лісунова.